Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Для тих, хто цікавиться економічними подіями в країні та світі, програма «Бізнес-файл». Сьогоднішній випуск присвятили такому. Китай та США – новий етап торгової війни. Будівництво – ціни зросли. Ріст споживчого кредитування – реакція НБУ. Новий консенсус. На такому етапі наразі торгова війна між Китаєм та США. Про це інформує видання Bloomberg. Такий прогрес у економічних стосунках – досягнення останніх переговорів, покликаних покласти край торговій війні. Очільник Китаю Сі Цзіньпін закликав якнайшвидше завершити дискусії. І в свою чергу Дональд Трамп відповів, що для укладення угоди можуть знадобитися ще кілька тижнів. Це ще один крок та необхідність стратегічного керівництва для забезпечення здоров'я. Здорових і стабільних відносин між США і Китаєм, зазначив віце-прем'єр КНР Лю Хе. Крім того, віце-прем'єр Лю, який очолював китайську делегацію на переговорах у Вашингтоні, запевнив, що сторони досягли нового консенсусу по тексту торговельної угоди. Трамп підтвердив, що це прогрес. Угода обіцяє бути дуже фундаментальною, проте робота ще не закінчена. Нагадаємо, останні кілька місяців США і Китай перебувають у стані економічного конфлікту. На 250 мільярдів доларів президент США підписав кілька указів про введення мит на імпорт китайських товарів у липні 2018 року. У відповідь Китай ввів мита на 110 мільярдів доларів. Майже на 14% зросли ціни на будівельно-монтажні роботи в Україні на початку 2019 року проти аналогічного періоду 2018-го. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Проте без врахування тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, Севастополя та частини зони проведення операцій Об'єднаних сил. Так, найбільше це понад 20,5% подорожчали будівельно-монтажні роботи у сфері будівництва транспортних споруд. Найменше на понад 10% у сфері будівництва інженерних споруд на 10,3%. При цьому вартість будівництва в лютому 2019 року порівняно з січнем 2018 зросла на 0,1%. Для довідки, у січні порівняно з груднем 2018 року зросла на майже 2%. Нагадаємо, в Україні можуть запровадити єдину державну електронну систему в сфері будівництва. Дане рішення ініціювала робоча група Міністерства регіонального розвитку. Передбачається, система прибере пряме спілкування забудовника і чиновника, що призведе в свою чергу до більш прозорої діяльності, наприклад, Державної архітектурно-будівельної інспекції. Покупець житла зможе побачити всю актуальну інформацію про об'єкт будівництва, починаючи від отримання забудовником містобудівництва умов і обмежень, аж до введення об'єкта в експлуатацію. Крім того, такий електронний кабінет дозволить забудовнику без праці і бюрократичних зволікань за необхідності оскаржити будь-яке рішення держорганів. Електронна система прописана в проєкті Закону України номер 7085 про внесення змін до деяких законодавчих актів України у сфері містобудування, який включено до порядку денного 8-ї сесії Верховної Ради. Друге читання даного законопроекту заплановано на квітень-травень. Швидкий ріст споживчого кредитування в Україні непокоїть НБУ. Тому у 2019 році Національний банк приділятиме багато уваги ризикам, пов'язаним з цим. Про це повідомив голова регулятора Яків Смолій виданню Central Banking. Сьогодні ризики не є значними, але якщо банки будуть недооцінювати кредитні ризики та послаблять стандарти кредитування на майбутнє, це зробить фінансову систему більш вразливою до шоків. Тому цього року у своїх стрес-тестуваннях ми також будемо зосереджуватися на портфелі споживчих кредитів, сказав Смолій. Також зазначив, що у випадку накопичення ризиків вони можуть, наприклад, зобов'язати банки збільшити пруденційні резерви або збільшити розмір капіталу, щоб створити запас міцності на випадок дефолту за споживчими кредитами. Свою оцінку ризиків ми повідомимо банкам чітко і вчасно, а наші нормативно-правові акти не стануть для них сюрпризом, запевнив Смолій. Для довідки, у кредитному реєстрі Національного банку зібрана інформація про понад 80 тисяч позичальників. З них фізичних осіб – 53 тисячі з гаком, юридичних – понад 27 тисяч осіб.
Портфель гривневих кредитів населенню за 2018 рік виріс на майже 31,5%, тобто на понад 135 мільярдів гривень. Чистий прибуток платоспроможних банків України в 2018 році становив 21,7 мільярдів гривень. З нового 2019 року зміни в податковому кодексі торкнулися ставки земельного податку за земельні ділянки, нормативно-грошову оцінку яких проведено ставкою для лісових земель. Не сплачують плату за землю, яка зайнята лісами чи гарниками. Якщо там є ліс і по кодексу відноситься до лісових земель, до лісового господарства, то земля під ними вона може бути сільськогосподарського призначення, де можна картопельку посадити, або просто трава росте чи сіно, тобто не сільськогосподарського призначення. З цього року все-таки ввели плату за лісові землі в розмірі ставки до 0,1%. Варто додати, кожна сільська, селищна чи міська рада повинна була встановити розмір цього податку, а інакше і сплачувати його не будуть. А такі випадки вже виявлені на Закарпатті. Це було останнє повідомлення цього випуску. Про те, що вечір наступного четверга у вас буде вільний, вмикайте М-студіо і дізнайтесь про таке. Мобільний інтернет – найдешевший в Україні. Косі зебри на переходах – нововведення в країні. Мінімальна зарплата і пенсія та прожитковий мінімум – який же ж між ними зв'язок? Проте, якщо ви хочете отримати відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та незалежними. Побачимося у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.